Давай згадаємо з тобою вже відомий нам матеріал та вивчимо новий. Повторимо слово їжа. Англійською мовою ми скажемо food. Food. Будуємо простенькі речення. Скажемо це їжа. This is food. This is food. Заперечимо, скажемо це не їжа. This is not food. This is not food. І запитаємо, це їжа? Це їжа. Is this food? Is this food? Отже, повторили відомий нам матеріал. Тепер будуємо складні речення зі словом їжа, food. Давай скажемо Син Мері любить солону їжу. Син Мері любить солону їжу. Нагадую незнайомі слова син сан. Солону – «salty». Отже, Mary's son likes salty food. Розбираємо. Mary's son. Якщо дослівно перекласти, син, тобто син чий Мері. Mary. likes salty food. Син Мері любить солону їжу. Наступне речення. Давай скажемо: Мері готує їжу для своєї родини кожного дня. Нагадую, незнайомі слова. Годувати. Cook родина family кожного дня everyday. Отже, Mary cooks food for her family every day. Mary cooks food for her family every day. Мері готує їжу для своєї родини кожного дня. Тепер давай заперечимо. Скажемо, Мері не готує їжу для своєї родини кожного дня. Mary doesn't cook food for her family every day. Mary doesn't cook food for her family every day. І давай запитаємо, чи Мері готує їжу для своєї родини кожного дня? Does Mary cook food for her family every day? Does Mary cook food for her family every day? Чи готує Мері їжу для своєї родини кожного дня? Отже, ми з тобою повторили вже знайомий нам матеріал та вивчили новий.